збуняв сам. Веруєм ті. Какому мало осушено зерно грожда, що сильно не нашло на богатой землі. Сердце сей. Бербен тако, хоч срече. Прости. Казвуй сей. Да. Чуєш ми, зовеш ми, припознаєш. Єдино то слуга і жел, дві ти препозна, то в кое лі милості да за мною ти. А кої си ти? За мені ти не препознаєш. За мені ти више не препознаєш. Разговарали смо нас двоїця оче долі у Шикстині, мораш се тога сетити. Видіо сам те у сетлу моїх воштаніця, док сам кистом увеличавав, како сам знао і умів зідове твоїх храмова. Єси, значи, некакав стрикаш. Я вляваш, ми се наушта вєрника ускриснули, анджела струбляма, што сам їх десетлєчима рисао. Оче, мора се тога сетити. Сети се, барем, послєдєк суда! Не.